Убив журналіста, аби врятувати країну. Колишній генерал зовнішнього спостереження Олексій Пукач під час допиту в Печерському суді визнав, що власноруч позбавив життя Георгія Гонгадзе. Зі слів захисниці Валентини Теличенко, Пукач скоїв злочин, аби запобігти державному заколотові. Він не заперечує той факт, що Георгій Гонгадзе загинув фактично від його рук. Але сьогодні під час допиту, на мою думку, Пукач годував нас байкою про те, що Георгій Гонгадзе, Олексій Подольський та Олена Притула, починаючи з 97-го року, готували державний переворот, і він врятував Україну, вбивши одного із таких замовників.